Справа Павла Шеремета. Кого затримала поліція і чи потраплять на лаву підсудних не лише виконавці, а й замовники вбивства відомого журналіста. За паризьким рахунком. Шахи і мати нормандської партії. Хто кого переграв на зустрічі четвірки? Бюджетники із затягнутими пасками. Чому заборгованість із зарплати сягнула рекордних мільярдів? Кому не виплачують зароблене і чи розрахуються з людьми до нового року? Добрий вечір, я Олексій Ліхман. Давайте разом проаналізуємо найголовніші подробиці дуже непростого тижня, що добігає кінця. Такої суперечливої порції новин у нас уже давно не було. З одного боку, ми вже третій рік чекаємо правди про обставини вбивства Павла Шеремета. І поліція стверджує, що істина вже встановлена. Однак, з іншого боку, питань без відповідей після вчорашнього брифінгу топ-посадовців стало ще більше. Чи достатньо доказів у правоохоронців проти тих, кого звинувачують? Та коли дізнаємось імена замовників вбивства Шеремета? Спробуємо знайти сьогодні хоча б частину відповідей. Розслідування тривалістю понад 3 роки. Це справа нашої честі – вжити всі заходи для того, щоб в найкоротші терміни цей злочин було розкрито. Та весь цей час злочин залишався резонансним висяком. Про вбивство журналіста Павла Шеремета згадували хіба журналісти. Слідство посилалося на те, що ця інформація є секретною. Коли ви говорите, що це справа честі, і потім звітуєте лише там раз на півроку, ну це, напевно, неправильно. Та мовчазну обітницю правоохоронці зненацька перервали напередодні. У турборежимі підготували звіт, скликали перших осіб країни та медійників. Слідство заявило про готовність назвати підозрюваних у вбивстві журналіста. Це дуже складна справа, в якій слідство вивчило 1000 оперативних матеріалів. В тому числі відео та аудіо було проведено більше 50 експертиз. Павлові Шеремету було 44, коли машину, якою він кермував, підірвали просто в центрі Києва. В авто журналіст був сам. Він помер за кілька хвилин після прибуття медиків у кареті швидкої. Тоді фахівці встановили, вибухнув пристрій, закладений під кріслом водія. Убивці зробили його з елементів протипіхотної міни МОН-50 і магнітами закріпили на днищі. Павло Шеремет був відомий проукраїнською позицією. Через утиски влади в Білорусі виїхав попервах до Росії. У 2012-му почав працювати в Україні, активно підтримував оборонців і засуджував анексію Криму. Тому однією із головних версій слідство розглядало російський слід. Мав доволі активні контакти на території країни-агресора Російської Федерації, які дослідити слідчим шляхом зараз є неможливим. Та причетні до вбивства журналіста, як стверджує слідство, виявилися поруч, по український бік кордону, серед своїх волонтерів, лікарів та ветеранів війни на Донбасі. Слідство отримало у сукупності обґрунтовані підстави для підозр на адресу певних осіб у причетності до організації та виконання вбивства громадянина Російської Федерації, журналіста Павла Шеремета. Саме з метою можливої дестабілізації внутрішньо соціально-політичної ситуації в країні. Офіційно підозрюваних у вбивстві 5. Головний фігурант справи Андрій Антоненко. Рок-музикант, відомий серед добровольців. За контрактом і сам служив у ЗСУ. Відповідно до результатів розслідування, чоловік нібито брав участь у закладанні вибухівки під авто Павла Шеремета. У поліції стверджують, саме його зафіксували камери спостереження напередодні вбивства. Чоловіка видав одяг зі специфічним принтом і кульгання. За кілька днів до вбивства Шеремета Антоненку зробили операцію на нозі. Ми зробили всі необхідні зразки, ходи, візуалізацію, для того, щоб експерти могли максимально ефективно попрацювати з цим матеріалом. Ці дані допомогли встановити ідентичність осіб на відео. Жінка, яку також зафіксувала камера, ймовірно, Юлія Кузьменко, знана за позивним «Ліса». Лікар-хірург і волонтер. Працює у Центрі дитячої кардіографії та кардіохірургії. На думку слідства, це саме вона заклала вибухівку. Кілька днів перед убивством жінка не використовувала мобільний телефон, а це начебто їй не властиво. Окрім того, за час волонтерства Кузьменко придбала будинок і елітне авто.
26-річна Яна Дугар – це одна підозрювана. Учасниця АТО має кілька державних нагород за мужність. На фронті була медсестрою парашутно-десантного батальйону. У поліції стверджують, Дугар нібито фотографували відеокамери біля будинку Шеремета перед злочином. Вона проходить і на одному з відео фотографує місце розташування камер на мобільний телефон. Ви це бачите на екрані. Така поведінка видалась слідчо-оперативній групі дивною. Ще двох фігурантів слідство встановило після дослідження вибухів, подібних до випадку із Шереметом. Фахівці виявили майже повну ідентичність пристроїв з тим, який застосували торік під час замаху на бізнесмена в Косові на Прикарпатті. На пристроях виявили ДНК подружжя Грищенків, обоє учасники АТО. Владислав, відомий як Буча, має 7 судимостей, більшість із яких не погашені. За фахом сапер – дружина Інна, позивний – Пума. За час АТО придбала кілька квартир і автомобілів. У нас поліція стверджують, що фігуранти справи Шеремета готували ще одну масштабну провокацію. Щодо сценарію дестабілізації внутрішньої ситуації в країні шляхом обрання сакральної жертви з кола відомих і популярних у суспільстві осіб, а саме жінок. За сакральну жертву обрали свою близьку знайому, волонтерку та активістку Марусю Звіробій. Принаймні, про це йдеться у телефонній розмові між провокаторами. Вони начебто хотіли викрасти дітей Марусі. Нужно использовать вот этот момент, когда сейчас пришивают Марусю и Федину, и тупо давануть Марусю. Нет, в Украине стремляться к жертвенности. Нам нужна жертва, которую должны спасти вся Украина. Нам надо, чтобы менты кого-то у нас еще все проще. Вот ну, Черноморская началась на Майдане с бабы. Нам нужна баба. Ну, и нам конечно. Нужна баба-мать. Слідство щодо вбивства журналіста Павла Шеремета триває. Правоохоронці розглядають кілька версій. Помилка в об'єкті злочину з огляду на те, що підірваний автомобіль належав і використовувався Оленою Притулою, керівником сайту «Українська правда», а не Павлом Шереметом особисто. Друга версія. Побутові та міжособистості конфліктні ситуації. Версія номер 3. Професійна діяльність потерпілого журналіста. І четверта версія. Це дестабілізація соціально-політичної ситуації в державі. Я впевнений, що та співпраця зараз правоохоронних органів, міцна співпраця правоохоронних органів, яка є, вона нам знайде обов'язково висновки. Обов'язково всі злочинці будуть за ґратами. Поки що слабкий момент у цих звинуваченнях – це мотив затриманих. І оприлюднити його у поліції поки не готові. Без відповіді інше запитання – хто замовив убивство Павла Шеремета? Даніїл Снісер, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Трьох підозрюваних, про яких говорили на брифінгу, сьогодні доправили до суду для обрання запобіжних заходів. Тож, чи взяли когось під варту та які нові подробиці звинувачень прозвучали на засіданнях? Увесь день за процесом стежив мій колега Руслан Смещук. Він з нами на прямому зв'язку. Руслане, вітаю, передаю тобі слово. Олексій, вітаю. На сьогоднішня судова епопея триває з самого ранку, ще до початку засідань. А тут і в приміщенні суду, і біля нього зібралися десятки людей, які не вірять у причетність обвинувачених до вбивства Павла Шеремета. Для тих, що вчора були надані непереконливі вини особисто для мене, уривки розмов, якихось фактичних доказів вчора я не побачив, таких переконливих на 100%. В ході досудового розслідування встановлено, що Антоненко Андрій Сергійович, захопившись ультранаціоналістськими ідеями, культивуючи величність арійської раси, розмежовуючи суспільство за принципом національної належності, прагнучи зробити свої погляди об'єктом уваги громадськості, вчиняється свої дії, щоб привернути увагу громадськості до певних політичних переконань, перебуваючи на території проведення антитерористичної операції з числа волонтерів та осіб, які пройшли військову підготовку у складі добровольчих батальйонів та мають навики поводження з вогнепальною зброєю та вибуховими речовинами, вирішив створити організовану групу, щоб у її складі вчинити вбивство журналіста та радіоведуча Шеремета Павла Григоровича.
Першим запобіжний захід обирали для військового медика Яни Дугар. Попри тяжкі обвинувачення, прокурори клопотали про домашній арешт. Під час судового розгляду адвокати дівчини надали документи, згідно яких на момент вбивства Павла Шеремета вона знаходилася в зоні АТО, відбувала службу у військовому шпиталі у місті Покровськ. А також адвокати зазначили, що на відео, які оприлюднили вчора під час брифінгу в МВС, їх підзахисна не фігурує на відео. Ну і досить критично казали про якість аналізу цього відео з боку слідчих. Попри це, через декілька годин суддя все ж таки задовольнив клопотання прокурорів. Є виписки із протоколів проведення операцій за червень-липень. Вона там брала участь в 50 операціях. Ми впевнені, що ми знайдемо всіх тих хлопців чи дівчат, яким допомагала в той період Яна як старша сестра. Слідчий суддя, який наразі слухає клопотання сторони обвинувачення про обрання запобіжного заходу, вже приймав рішення стосовно обрання запобіжного заходу іншим фігурантам цієї справи. І на нашу думку, ми вважаємо, що цей суддя вже сформував уявлення про нібито причетність цих фігурантів до обставин, які викладені в матеріалах кримінального провадження, тому не може неопередження і об'єктивно, як того вимагають норми чинного кримінально-процесуального законодавства, здійснювати правосуддя. Тож у Яни Дугар забрали закордонний паспорт, і вона повинна відправитися до міста Новомосковськ, де буде відбувати домашній арешт до 8 лютого включно. Її адвокати будуть подавати апеляцію. А після цього цей же суддя Сергій Вовк почав розглядати справи по обранню запобіжних заходів щодо Юлії Кузьменко та Андрія Антоненко, але адвокати обвинувачених подали клопотання щодо відведення судді. Почалася багатогодинна пауза, і от десь хвилин 40 тому вже з'явилося рішення щодо справи Юлії Кузьменко. Клопотання її адвокатів відхилили, тож зараз її справа розглядається. Щодо справи Андрія Антоненко, то от всі чекають рішення по клопотанню щодо відведення судді, і вже після цього рішення почнеться розгляд його справи по суті. Ну от такі новини на даний час. Олексій. Дякую, колего, за інформацію. Руслан Смищук розказав нам про перебіг судових засідань щодо підозрюваних у вбивстві Павла Шеремета. Ну, от чи справді ці люди винні і який мали мотив для вбивства Павла Шеремета, якщо це справді вони? Давайте розберемося з усією публічною інформацією від слідства у цій справі з Анною Маляр, людиною, яка завжди ретельно аналізує юридичну проблематику. Пані Анно, я дякую, що ви до нас завітали. Розумію, що ви в ці дні просто на розсват на телеканалах. Ну, дивіться, одна з найвідоміших українських слідчих, я говорю про Галину Климович, прокоментувала інформацію, почуту вчора на брифінгу від представників правоохоронних органів, що усе викладене для неї виглядає логічним і професійним. Мовляв, аналітики та оперативники попрацювали на відміну. Але, ну дивіться, з іншого боку, у суспільстві є помітне незадоволення, так, тим почутим учора. Незрозумілі мотиви для деяких, незрозуміло, хто замовник злочину. Також є сумніви у людей з приводу кількості людей, які були затримані. Що ви, яку думку ви маєте з цього приводу? Дійсно, деякі експерти висловлюють позицію, що брифінг був надзвичайно логічним, зроблено багато роботи. Можливо, цим людям просто більше відомо, ніж нам. Але якщо аналізувати ту інформацію, яка була подана нам, да, звичайним людям, то немає ні логіки, не вистачає фактично доказів для того, щоб повірити. І я би все-таки воліла чути більш підготовлену інформацію. Чому? Тому що якби була задача просто нас проінформувати, тоді би написали на сайті МВС. Якщо зробили таке навіть урочисте зібрання, президента запросили, все так гарно, плазма величезна, то очевидно була задача, щоб ми повірили в це.
тоді треба було ретельніше готуватися. Ви, як професійний кримінолог, повірили? Ну, просте питання. Чи вірите ви, що оці люди, які були затримані, дійсно є вбивцями Павла Шеремета? Для мене критерій віри в кримінальному провадженні лише один – наявність доказів. Для мене немає доказів поки що таких, щоб я могла повірити. Яких чому? Доказів вам не вистачає? Ну, от дивіться, нам наводили у приклад справу по посяганню в Косові, в якому звинувачують подружжя, підозрюють подружжя Грищенків, що ніби там дуже схожий був той вибух, який не відбувся. Там... І сліди ДНК на вибуховому матеріалі. Сліди ДНК там знайшли. Я нагадую, що це посягання відбулося літом 18-го. Грищенків затримали ось кілька днів тому. Скільки це зберігали біологічний матеріал, на якому ДНК знайшли? Більше року. Що це був за біологічний матеріал? Це слина, кров. Тобто вони цю вибухівку облизували, цілували. Чи що там було? Чи волосся вони знайшли? Це дуже важливо. Для мене немає, знаєте, логічного ланцюга між тим, що люди, які по телефону були обурені і занепокоєні тим, що когось викликають у справі Шеремета, що це є доказом їхньої причетності до цієї справи. Вони можуть бути з різних причин занепокоєні. Можливо, що їх здають ті, хто ними керував, якщо вони причетні до цього. Да? Можливо, вони... Слідчі акцентували, наскільки я пам'ятаю, що вони не здивувалися, що їх можуть викликати за цією справою. Ну, нам аргументували, що у них такі занепокоєні голоси, що от вони це обговорюють. Насправді це вся країна обговорює, тому тут нічого дивного немає. Власне, це не є доказом в кримінальному процесі. Що стосується інших фігурантів, яких називають виконавцями, ті, що підкладали вибухівку, ті, що її приводили у дію, то єдиний доказ, який прозвучав, це впізнання по відео. Але вже навіть купа мемів в інтернеті з приводу того, наскільки ці відео, ці люди схожі на десятки інших людей. Тому в цій ситуації, щоб ми повірили, можливо, так і є, можливо, експертиза встановила істину. Тоді бажано, щоб той експерт британський, ну, по пунктам, бодай щось би сказав, що це означає ось це. Тому що те, що є не в самому провадженні, там такі загальні можливо, фрази. Таке детальне роз'яснення на нас ще чекає. Ви вчора в декількох своїх інтерв'ю говорили про те, що ви не розумієте, чому була і обрана фігура самого Павла Шеремета, так, для там цього, чому багато, саме він став жертвою. Багато питань. Але тут я вам хочу сказати, що деякі експерти пропускають, знаєте, через що? Через його доступність. Мовляв, люди мали до нього доступ, часто його помічали саме в цьому районі. Павла дійсно можна було в центрі міста побачити, він був демократичною людиною, пересувався часто густо пішки, і в цьому районі його дійсно можна було часто побачити. Можливо, оця просто доступність фізична до Павла і вирішила його долю? Якщо в день іти центром Києва, там дуже багато ходить артистів, журналістів відомих, політиків. Тому говорити, що там тільки Павло ходить, ну, це трохи перебільшення. Крім того, він не настільки був відомою людиною при житті, щоб вони могли знати, наприклад, хто це. Могли знати, могли не знати. Ну, тобто, для мене це не аргумент. Більше того, якщо сьогодні, ну, зараз це я трохи жартома скажу, якщо сьогодні в суді обвинувачення сказало, що вони керувалися якимись там поглядами на арійську расу, ще щось, от, вбивці, то якраз Павло Шеремет, як ніхто, підходить під образ справжнього арійця зовні. Тому, знаєте, ну, це не витримує критики, таке припущення. Пані Анно, якщо все ж таки ні, якщо слідство помилилося або не зможе довести у суді провину всіх оцих людей, які можуть бути наслідки для правоохоронної системи, для правоохоронців, для влади та й взагалі для всього суспільства? Власне, довіру втрачати їм вже нема куди, тому нічого особливого не відбудеться. Навіть якщо але це ви виявиться... Але ви пропускаєте такий варіант, що ця справа може розсипатись? Дивіться, я припускаю, що слідство, може, дійсно встановило вже істину. Таке може бути. Але через те, що вони не вміють фіксувати і подавати докази, вона може розвалитися. Це вже було сьогодні по судових процесах видно. Але я так само допускаю, що вони і помилялися. Тому в цій ситуації їм не звикати. У нас вже купа таких була брифінгів, які нічим не завершилися. Я думаю, що вони нічого не втратять. Пані Анно, як завжди, дякую вам за те, що ви вмієте все роз'яснити доступно. Ми спілкувалися з Анною Маляром, одним із найвідоміших юристів-кримінологів в нашій країні. Ми продовжуємо подробиці тижня і ось які теми обговоримо далі з вами у програмі. За паризьким рахунком. Шахи і мати нормандської партії. Хто кого переграв на зустрічі четвірки?
бюджетники із затягнутими пасками. Чому заборгованість із зарплати сягнула рекордних мільярдів? Кому не виплачують зароблене і чи розрахуються з людьми до Нового року? Кримінальні висновки з одеської трагедії. Хто може відбути строк за смертельну пожежу? І що робить влада, щоб уникнути надзвичайних ситуацій у майбутньому? Переговори в Парижі відбулися. Готуємося до зустрічі в Берліні. Нормандський формат нарешті запрацював після трирічної перерви. А про що ж домовлятися? І взагалі, чи можливо домовитися хоча б про щось? Спробуємо це сьогодні з'ясувати і почнемо з розмови з міністром закордонних справ України Вадимом Пристайком. Але за кілька хвилин. Зараз про те, з чим українська делегація повернулася з непростих переговорів. Париж у день проведення саміту Нормандської четвірки був паралізований протестами. Ранок розпочався із 600-кілометрового затора, та квартал Єлисейського палацу був вільним. Хоча там теж юрмилися люди. Не демонстранти, а журналісти. Винятком стала хіба активістка Фемен, яка намагалася теж потрапити до палацу. Журналістів зібралося стільки, що дехто годинами стояв у черзі, щоб пройти всередину. Учасники переговорів прибули вчасно, з точністю до хвилини. Усі, крім Володимира Путіна. Хоча російська делегація приїхала вчасно, сам президент РФ у цей час лише виходив з літака. Другою прибула Ангела Меркель. За нею Володимир Зеленський у супроводі теж чималої делегації. І за 10 хвилин по тому російський керманич. Еммануель Макрон зустрічав усіх на ґанку. І це, власне, все, що вдалося побачити журналістам найближчі 8 годин. Пресу розмістили в сусідній будівлі. Дві великі переповнені зали і два екрани, на яких наживо вели трансляцію з кімнати для перемов. Порожні, бо перші дві години тривали двосторонні зустрічі. Через 30 секунд після того, як туди нарешті зайшли лідери, сигнал зупинили. Наступні години журналісти отримували тільки короткі повідомлення від прес-служб. І лише про програму, яка зустріч почалася, яка закінчилась. А також про те, що планується двостороння розмова Зеленського і Путіна. На 6-й годині очікування до українських журналістів нарешті вийшов представник Офісу президента. Двосторонні зустрічі президента України Зеленського і президента Російської Федерації Путіна ще не було. Вона запланована і буде пізніше. Як тільки вона відбудеться, ми знову вийдемо до вас комунікацію. Підсумкова прес-конференція, що планувалася на 19-ту годину, розпочалася близько півночі. Вперше про результати нормандського саміту звітувати вийшли всі лідери гуртом. Еммануель Макрон на правах господаря почав першим. Говорив і про контекст, у якому відбуваються переговори. Нагадав про 13 тисяч загиблих за час війни на Донбасі, вересневий обмін полоненими та часткове розведення військ. Той факт, що ми сидимо пліч-о-пліч сьогодні в Парижі, вже є важливим результатом. Це гідний довіри перезапуск, який не стався сам собою, зважаючи на відсутність прогресу протягом кількох років. Гадаю, цей саміт і години обговорення вже є досягненням. Із здобутків – домовленість про обмін полоненими всіх на всіх до Нового року. Йдеться, щоправда, лише про в'язнів у підвалах Донбасу, за списками, які визнають обидві сторони. Це 72 українці. Пообіцяли і припинити вогонь до свята. Ще узгодили розширення мандату спостерігачів ОБСЄ, щоб моніторили ситуацію цілодобово, а не лише в день. Зеленський порушив і питання зміни Мінських угод. Меркель його підтримала, Путін – ні. Цей документ не порушний, чи його можливо змінювати? Президент Зеленський висловив певні пропозиції, які б дали можливість знову вдихнути життя в цю угоду. Зачем вскривати Мінські соглашення? І їх знову заново переписувати? Там кожен пункт ув'язан між собою. Якщо ми вскроємо один пункт, почнеться переписування інших. І ми взагалі втрачаємо все. Частина Мінських угод, яку хоче змінити український президент, стосується проведення виборів ОРДЛО. Володимир Зеленський наполягає, зробити це можна лише після повного очищення територій від бандформувань та іноземних військ. Бажано після повернення контролю над російсько-українським кордоном. Це червоні лінії, як і зміни до Конституції України. Я хочу окреслити ряд принципів, які я ніколи не порушу як президент України. Із якими ніколи не погодиться, звісно, український народ. Перше – це неможливість федералізації.
Україна – унітарна держава. Про зміни до Конституції щодо особливого стату Донбасу, як один із пунктів Мінських угод, нагадав російський президент. Після спільної прес-конференції Зеленський вийшов до журналістів і уточнив – особливий статус буде, але тимчасовий. Нам легше зараз продовжити цей законопроект і потім внести формулу пізніше Штайнмайєру, бачучи певні кроки з цієї сторони, що ми наближаємось до деескалації. Але мене запитали, а чому не на 5 років, чому не на 10? Я відповів чесно всім представникам трьохсторонньої групи. Ми не знаємо, що буде через 5 років і через 10. Рік – це нормальна пропозиція. Відстоює Володимир Зеленський бачення того, як має відбуватися розведення військ. Каже, всі наполягали здійснити його по всій лінії фронту. Він пояснив, на повне розведення можуть піти десятиліття, тому проводити його слід поступово. Залежно від того, як сторони виконуватимуть зобов'язання. Якщо швидше і більш великими ділянками, ми можемо розвести за 6-8 років. Начальник Генштабу, пан Хомчак, я йому сказав, будь ласка, підготуйте 3 найпростіші точки, які дійсно допоможуть в гуманітарному напрямку, які не небезпечні. Окремо Зеленський з Путіним обговорили питання газу. Строк чинного контракту на транзит російського палива Україною спливає в кінці року. Нові угоди не ухвалили, але вирішили продовжувати переговори. І вже на прес-конференції Путін наголосив, Україна може отримувати газ на чверть дешевше. Наступного ранку новини про Нормандську четвірку були на головних сторінках європейських ЗМІ, окрім французьких газет, які головною темою залишили тамтешні протести. Брюссельські ЗМІ ж писали про те, як Зеленський і Путін не потиснули один одному руку і уникали зорового контакту, і про відсутність грандіозного результату. Британська «Гардіан» сповістила про відлигу у відносинах Києва та Москви. Американські ЗМІ оцінили спаринг Зеленського з Путіним як нічию, попри невигідне становище українського президента. «Нью-Йорк Таймс» написала, що позиція Зеленського була ослаблена відсутністю сильної підтримки з боку США, оскільки Трамп зараз занепокоєний імпічментом, а ключові працівники Білого Дому, які займалися Україною, пішли у відставку. Volodymyr Zelensky and Putin agreed on a full ceasefire. The Ukrainian military has at Russia's insistence. Ну, а сам факт саміту, хоч лише на день, але повернув тему війни на Донбасі на екрани західних телеканалів. Уперше за багато часу показали репортажі з передової і нагадали, що там досі мало не щодня гинуть люди. Оцінку зустрічі в Москві дав і Путін. Українська сторона все время ставить вопрос, дайте нам возможность закрыть границу войсками. Ну, я представляю, что дальше начнется. Серебряница будет. Вот и все. Мы же видели, как президент Зеленский вел дискуссии с националистами. Непонятно, кто там сильнее и что там произойдет. В окупованому Донецьку тим часом таких побоювань не висловлюють. Навпаки, чекають виконання домовленостей і якнайшвидшого встановлення миру. Дуже би хотіла, щоб обміняли пленних і щоб в плену нікого не було. Я даже очень хочу, мне за каждого переживаю, и за украинцев, и за наших, потому что жалко ребят, которые страдают, зря страдают. За что они страдают? Я желаю, конечно, удачи во всем, желаю мира, но чтобы все было хорошо в нас в стране, и чтобы мы все объединились и жили мирно. Наступна спроба досягти миру, зустріч у нормандському форматі на рівні лідерів, уже запланована. Вона має відбутися за 4 місяці в Берліні. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Отже, що тепер потрібно зробити, аби наступна зустріч в нормандському форматі відбулась? Це питання до Вадима Пристайка, міністра закордонних справ України. Пане міністре, я дуже дякую вам, що ви знайшли час і приєднались до нашого ефіру. Добрий вечір. Ну, яке ваше основне враження від Парижа? Ця зустріч наблизила мир у нашій країні? Чи, в принципі, все відбулося, як і 2016-го, і ніяких відмінностей не було? Я був і 2015-му, і знаю, як порівняти з чим. Хочу сказати, що це була інша зустріч. І я думаю, що все ж таки, відповідаючи на ваше питання, так, вона наблизила нас. У нас є 4-місячний термін, в ході якого ми маємо зробити певні речі, і ми вже почали робити. Я сподіваюся, що найближчим часом, а точніше в середу, буде оголошено про конкретну дату припинення вогню. Ми сподіваємося, що це буде, хотілося б кожен раз, правда, вірити, що це останнє припинення, більше ми до цього не повернемося, це 20-й раз, коли ми пробуємо, але хотілося б вірити, що це все ж таки досягнута домовленість. Більше того, до кінця року, сподіваюся, ми обміняємо наших військовополонених, і це теж буде досягнута домовленість в середу.
У вівторок в ОБСЄ ми просимо, щоб мандат місії змінився таким чином, щоб була точна перевірка, чи дійсно відводиться, чи дійсно ми отримаємо ці ділянки нові, які ми визначимо для розведення, чи зберігається мир. Оці всі питання ми буквально одне за одним протягом наступних тижнів вирішуємо. Ви впевнені, що через 4 місяці нова зустріч все ж таки відбудеться? Чи можливий варіант зриву цієї зустрічі? Я, на жаль, бачу сьогодні от коментарі російських посадових осіб, які кажуть, ну, це 4 місяці, так, в принципі, сказано, нічого точно, треба побачити, який буде прогрес, так далі. Хоча ми їм нагадуємо, вже сьогодні почали нагадувати, що лідери домовились 4 місяці. Я сподіваюся, що в квітні, не обов'язково 9 квітня, ровно 4 місяці, але ми готуємось на квітень. Ну, це чи не вперше, коли Путін погодився, і під час однієї зустрічі, в принципі, ви погодили дату наступної зустрічі. До цього таких прецедентів не було, наскільки абсолютно, я пам'ятаю. Не було. Це дійсно погодилось, і це свідчить про те, що ми, знаєте, іноді бюрократичні системи треба підганяти тим, що встановлювати дату. І вибирати, що ми обов'язково лідери зберемось, ви маєте до цього моменту щось зробити. Я думаю, що це була ідея наших французьких і німецьких колег, і канцлера, і президент, для того, щоб установити певні часові рамки, коли будуть виконані певні досягнення. От це якраз, це я сподіваюся, вибити. Те, що російська сторона погодилась приїхати, це важливо для нас також. Крім тих моментів, про які ви щойно згадали, які ще безпекові та політичні рішення потрібно ухвалити у нас за ці 4 місяці, щоб дійсно ця зустріч відбулася? Для того, щоб ми не просто зустрілись, а пропустили деякі непотрібні для нас моменти і вийшли на наступні реальні рішення, нам треба зробити певну домашню роботу, яку ми і так збиралися зробити. Ну, наприклад, нам треба узгодити легальні рамки всіх наших домовленостей. І це 4 закони, що не менше, про які говорив президент, про які нагадував. Хочемо сказати, що це і питання амністії, і питання проведення виборів, і питання особливого статусу. Ці всі питання, вони мають вирішені бути. Чим швидше ми зробимо, тим з більш сильною позицією ми з'явимося на наступному саміті Нормандії. Змінювати Конституцію нам потрібно буде, щоб закріпити домовленості щодо Донбасу? Чи в Мінських домовленостях сказано, що Україна погоджується на конституційну реформу, в основі якої лежить децентралізація. Українська сторона зараз, вона віддана тим домовленостям, які були, так само ми розглядаємо. І це, до речі, те, що було запропоновано президентом Зеленським, що ми йдемо все рівно на зміни до Конституції, які передбачають децентралізацію по всій Україні. Це те, що ми хочемо запропонувати. Я вам хочу чесно сказати, російська сторона вимагає спрощений варіант, так як вони собі бачать. Ідеальний варіант для них – це зміна в Конституції. Ну, Путін навіть про це мріяв на спільній прес-конференції. Він говорив дійсно саме так. Президент Зеленський вже неодноразово говорив, що він прагне зміни мінських домовленостей. Ну, зокрема, пунктів, що стосуються про контроль над кордоном. Чи напрацьовано вже нашою тристоронньою групою оці зміни? Та наскільки, ну, на вашу думку, реально внести корективи до тих мінських домовленостей, які є? Цього разу спробували, дійсно, і президент Зеленський пропонував певні зміни, які можна було погодитись. Ми вважали, що це нормальний компроміс. На жаль, я вимушений визнати, що російська сторона цього разу сказала повністю, відкинула цей компроміс, відкинула цю ідею, що стосується важливого, критичного для нас моменту кордону. Але є певні зміни, які треба внести, ну, хоча б хронологічні мінські домовленості. Ви знаєте, вони мали б закінчитись до кінця 2015 року, і там багато дат просто не відповідає реальності. Зараз 2019 рік на дворі. У вас немає такого враження, що з ходом переговорів російська сторона може і передумати, і бути готовою на перегляд мінських домовленостей? Взагалі, от знаєте, я можу поділитися своїм враженням особистим, що головна перемога у цієї паризької зустрічі була в тому, що Путін залишився єдиним адвокатом мінських домовленостей. Якщо раніше і Німеччина наполягала на їх виконанні, то цього разу навіть сама Меркель сказала, що вони не залізні, так, здається? Я правий чи ні, що це є великим успіхом? Знаєте, я спостерігаю за реакцією офіційних осіб російських, і з таким завзяттям вони захищають свою перемогу, що Путіну вдалося утримати ці домовленості в їх незмінному стані, незважаючи на тиск українського президента, що я починаю відчувати гордість за те, що ми все ж таки підсуваємо, підштовхуємо, підтискуємо їх кожен раз. Ну, нехай радіє, що цього разу позиція їх залишилась на цьому місці. У нас наступна зустріч з ними, наступні переговори через 4 місяці. Ну, і все ж таки, є надія на те, що вдасться українській стороні за підтримки Франції і Німеччини, ну, якщо не докорінно переписати, то хоча б, ну, змінити мінські домовленості. Я думаю, що Росія розуміє, що ті вимоги, записані в Мінську, вони не є реальними. І в результаті компромісу і довгих переговорів, я думаю, що вони відчувають, де їх можливість для маневру. Те, що вони зараз заявляють, що ніякого маневру нема, це звичайне підвищення рамок ставок перед наступним раундом переговорів. Дуже болюче питання, болісне питання для України. Коли будуть узгоджені деталі щодо звільнення наших полонених? Фактично, деталі, дату, якщо я сподіваюся, що в середу, цю наступну середу, відбудеться засідання всіх 4 робочих груп.
Безпекова група оголосить припинення вогню і нові ділянки для розведення, узгодить їх і вимагатиме від ОБСЄ, щоб вони їх верифікували, чи це зроблено. Гуманітарна група в цей самий момент буде засідати паралельно і буде остаточно порівнювати списки. Ви пам'ятаєте, що рішення лідери прийняли всі погоджені на всі погоджені. Ми мріємо про те, щоб забрати всіх на всіх, але в зв'язку з тим, що ці списки дуже довго погоджуються, ми не можемо залишати людей, поки ми не допогодимо списки. Крім того, було домовлено, що Червоний Хрест за єдиною територією перевірить, хто є реально, щоб ми знали, могли перевірити ці списки. Зрозуміло. А якщо ситуація піде за негативним сценарієм, якщо Росія не виконає свої обіцянки, якщо до Нового року не відбудеться обмін полоненими, якщо не буде припинення вогню, українська влада готує свої кроки у такому негативному, при такому негативному розвитку ситуації? Ми розуміємо і усвідомлюємо цю можливість. Це не перший раз, коли таке відбувалося. Ви пам'ятаєте, що останній саміт 3 роки тому назад небагато приніс результату. І ми готуємося, що робити у випадку відмови від певних речей. В першу чергу ми думаємо, що робити, якщо не буде оголошений припинення вогню. Або ми знову будемо втрачати людей, як відбувається. Що буде, якщо ми не зможемо домовитись про обмін полонених? Оці питання ми дійсно думаємо, що робити. Але я думаю, все ж таки, полонені – це гуманітарне питання, на яке у Путіна немає пояснення, чому він не хоче цього робити. Я дякую вам за ці відповіді. Дякую, що знайшли час. На мої питання відповідав міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Дуже вам дякую. Про переговори в Парижі говорили цього тижня і у Верховній Раді. Там продовжили дію закону про особливий статус ОРДЛО, який функціонує вже не перший рік. Отже, тож залишатиметься чинним мінімум ще рік. Що ще непокоїло депутатів, далі у нашому сюжеті. Бійки за землю, статус ОРДЛО та кулуарні розмови про Нормандію. Навіть у непленарний тиждень новин із парламенту не бракувало, але про все по порядку. За землю депутати сперечалися 2 дні на комітеті, в останнє – сьогодні. Зранку профільний комітет планував взятися за поправки до земельної реформи. Причому не публічно, без журналістів і активістів. Тема ринку землі – це стратегічне питання сьогодні, державницьке питання. І скривати прийняття рішення цього питання від суспільства – це ненормально, неприпустимо. У монобільшості хоча закритість і засуджують та пояснюють – усе це задля депутатського здоров'я. Щоб обранці не побилися, як минулого разу у середу. Тоді в рукопашній зійшлися «Слуги народу» й колишні нардепи-свободівці. Андрія Богданця навіть госпіталізувати довелося. Та не встигли загоїтися синці, як комітет знову працює. Бо ж роботи не почати і край. До законопроекту близько 5000 поправок. Ми внесли більше 3000 правок в цей закон, которые касаются соблюдения прав людей, владеющих землей, государственных земель и прав фермеров. И мы будем настаивать на рассмотрение этих правок и принятие их, чтобы этот закон был цивилизованный и отражал интересы украинского народа. Данный законопроект потрібно було відкликати. Допрацьовувати, єдиний напрацьовувати законопроект в ідеалі всіма народними депутатами, заслухавши асоціації профільні аграрні, заслухавши суспільство. Але визначити формат зібрання, слухання чи засідання комітету так і не вдалося. А тому й жодного рішення не ухвалили. Відповідьте мені, будь ласка, якщо комітет, то ми покинемо зал, тому що не хочемо бути соучасниками преступлення. А якщо це слухання, ми продовжимо. Якщо ви хочете на цьому активізувати, ми сьогодні домовили, що ми сьогодні не голосуємо по ніяких питаннях. Це було вчора сказано. Тому... До того ж, усі фракції чекають на обіцяний референдум перед другим читанням земельного документа. Та поки що навіть відповідного законопроєкту в Раді немає. Зате особливий статус для Донбасу продовжили швидко. Для цього скликали позачергове засідання. Цей законопроєкт насправді є суто технічним, але він буде дуже сильним та потужним сигналом для українських громадян, які знаходяться в Донецькій, Луганській області, про те, що ми разом з ними. Ті, хто вважає, що цей закон технічний, він нічого не вирішує або не буде виконуватися, я наголошую, що якщо ви вважаєте закони України технічними документами, наче ви прийшли в Верховну Раду. Та попри суперечки, голосувати за продовження статусу готова не тільки монобільшість.
Завдяки цьому законопроекту ми утримуємо режим санкцій, який зараз якраз розглядається. Для України вкрай важливо зберегти міжнародну коаліцію, всі взяті на себе зобов'язання і режим санкцій, який існує проти агресора, тобто проти Російської Федерації. Тож, зрештою, 320 за. Тільки голос проти, а «Батьківщина» утрималася. Саме головне, що записано по суті в інших 9 статтях цього закону. Створення загонів народної міліції. Пряме порушення Конституції України. Суди, прокуратура створюються виключно тільки за погодженням з органами влади на цій території. Пряме порушення Конституції. Фактично заморожується стан, який є сьогодні, якщо ще не буде гірше. Зраду шукали не лише в законопроєктах. У кулуарах обговорювали Нормандію. Хтось намагався розгледіти її між рядків комюніке. Великими буквами зрада не пише, але вона є. Зокрема, в комюніке ми бачимо про імплементацію формули Штайнмаєра в українське законодавство, а це, по суті, іншими словами, зміни в Конституцію, а це, по суті, легалізація цієї самої амністії. І коли зараз ми говоримо про контроль над кордоном, його немає ні в комюніке, ні в заявах Путіна, ні в заявах Меркель, ні в заявах Макрона. Тобто це якісь ілюзії. У монобільшості кажуть, не варто шукати зради там, де її нема. Програму «Мінімум» у Парижі виконано, а питання контролю кордону вирішити за одну зустріч ніхто і не сподівався. Це реактивація формату. Ми оновили динаміку. Ми маємо дедлайн 4 місяці. Ми маємо багато, в тому числі, поступок із російської сторони. Бо коли Путін публічно на міжнародній арені визнає, що до 31 грудня ми маємо припинити вогонь і забезпечити стійке і стале припинення вогню, ми маємо повернути обмін всіх на всіх і 72 особи до 31 грудня. А от в опозиції схвалили і газові домовленості, досягнуті на нормандському саміті. Ми підтримуємо всі возможные действия, которые будет делать президент Зеленский для того, чтобы получить прямые поставки российского топлива. Это позволит уменьшить цену газа в стране, уменьшить платежку для каждого человека, который платит коммунальные тарифы, и уменьшит стоимость газа для украинских предприятий, следовательно, даст рентабельность, а это снова-таки зарплаты и рабочие места. Ксения Барвиненко, Юлия Жешко, Вадим Свиридонов та Максим Чеблін. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Продовжуємо розбиратись у підсумках зустрічі в Парижі та у завданнях на наступні 4 місяці, щоб продовжити роботу нормандського формату. Тепер наш гість Олександр Мартиненко, гендиректор агентства «Інтерфакс Україна», один із найдосвідченіших українських медійників, який був в Парижі та бачив роботу нашої делегації. Пане Олександре, я радий вас вітати у цій студії. Добре. Ну що, ви особисто були присутні, спостерігали, так би мовити, ізнутрі цей процес. Які ваші враження від Нормандії? Ну, не те, що ізнутрі, тому що все ж таки там за столом делегації не сидів. Вони відокремлені були. І так, що ми, в принципі, ну, кулуарні теж... чутки, це все цікаво. Так, кулуарні чутки були, і ми зустрічалися делегацією, говорили після того, як все закінчилося, вночі вже. Ну, от. І я вам скажу, що, в принципі, звичайно, люди не... Це було дуже ризиковано, я думаю, для української делегації, для президента Зеленського, така на участь в такому саміті, тому що все ж таки для нього це перший досвід дійсно реально серйозної високої політики. Тому що це не двосторонній візит, це не протокольні зйомки, це абсолютно жорстка розмова в 8-ми фактично годинна з одним із лідерами взагалі світової політики. І тому, я, наскільки я знаю, дуже багато, ну, дехто з делегації, вони хвилювалися, тому що як він себе поведе. І я вам скажу, що після того, як ми все закінчилися, ми говорили з членами делегації, вони всі були, знаєте, такі з радісні і знаєте, відлегло. Тобто він приємно здивований. Він зміг, да, він зміг. Спочатку, каже, хвилювався дещо, а потім вже війшов в такий ритм і абсолютно не програвав ні в чому. Так що я думаю, що це для нього дуже хороший досвід. Давайте до перших результатів. Ви відчули рух до миру після зустрічі у Парижі? Після офіційних заяв? Ми відчули, що рух до миру буде дуже довгий, на жаль. Ми відчули, що швидкого шляху не буде. Наскільки я знаю, українська делегація сподівалася, ну, дехто з членів української делегації сподівалася, що Росія буде більш гнучка. І, наскільки я розумію, були якісь такі посили з російського боку, що це може бути. Тому сподівання були на більш серйозні кроки, наприклад, там спільне патрулювання, про що вже говорилося, там поліції і міліції.
з ОБСЄ, з представниками. Були сподівання на участь в тристоронній контактній групі українських представників, тих, хто родом з Донецька, Луганська. До речі, це питання ще під не вирішене. Я думаю, що воно ще буде обговорюватися. Але насправді позиція Росії, вона залишилася абсолютно такою ж, яка була. Вона не змінилася. І тому, я думаю, що і не сталося якогось прориву, який дехто очікував. Я, чесно кажучи, не дуже. Я думав, що це дійсно буде відведення сил, обмін полоненими і якісь, значить, карта дорожня на майбутні, на наступні там 3-4 місяці. В принципі, так воно і сталося. Ну, карти в нас як такої нема, але в нас є, мені здається, непросте домашнє завдання після цієї зустрічі для України. Ну, по-перше, придумати, що реально робити з мінським форматом, так? Чи можна його виконати, чи можна його переписати? По-друге, що робити з дуже складними політичними питаннями щодо, наприклад, виборів на території ОРДЛО? Чи зможуть наші політики все це виконати? Ви знаєте, аби відбулася хоча б наступна зустріч? Майбутнє Мінських угод – це насправді питання не тільки України, Росії, а взагалі Європи, і Німеччини і Франції. Я просто хочу звернути увагу вас на слова Ангели Меркель, які дослівно на брифінгу звучали таким чином, що Мінські угоди не висечені з камня. Я, чесно, мені здається, що це головний взагалі підсумок цього саміту. Тому що, знаєте, вона людина, яка їх фактично писала. Да? Вона і Путін залишилися, і все. І вона за ці 5,5 років зрозуміла, що вони не працюють. Вона просто бачить це. І вона не хоче відходити від активної політичної діяльності, маючи під собою ці, ну, скажімо, прямо мертві Мінські угоди. Вони, які не працюють. Як можна тоді сподіватися, що маючи такого маститого союзника, як Ангела Меркель, або нам вдасться дотиснути і переписати хоча б деякі пункти? Або і наступністю, так. Да, я думаю, що буде наступність, буде позиція те ж саме. Знаєте, позиція України, і ми говорили з експертами українськими, мова не йде про переписування угод. Мова йде, вони кажуть обережно, про модернізацію. Або їх якось оновлення. Тобто, всі пункти, як і в Мінських угод, які прописані, вони фактично мають бути виконані. Але їх порядок, їх там деякі чинні тональність. Ну, крім Конституції, там є серйозні проблеми. Ну, я вам хочу сказати, що хоча б хронологію так поміняти. Так, і це вже так можна було вийти. Я думаю, що якщо до цієї позиції приєднається Франція, позиція Німеччини, я думаю, що це буде. Будемо на це сподіватися. Я дякую вам за цю розмову. Гендиректор агентства «Інтерфакс Україна» Олександр Мартиненко відповідав на мої питання. Мільярди гривень боргів із зарплат. Чому в Україні зростає рівень невиплат? Коли людям віддадуть зароблені гроші? Та кому ще може не вистачити соціальних виплат? Про це у наступній частині нашої програми. Дочекайтесь. Бюджетники із затягнутими пасками. Чому заборгованість із зарплати сягнула рекордних мільярдів? Кому не виплачують зароблене і чи розрахуються з людьми до Нового року? Занедбані курорти. Чому санаторії, замість того, щоб приносити мільйонні прибутки, поростають мохом? Кримінальні висновки з одеської трагедії. Хто може відбути строк за смертельну пожежу? І що робить влада, щоб уникнути надзвичайних ситуацій у майбутньому? Ви дивитесь «Подробиці тижня», ми повертаємось у прямий ефір і продовжуємо обговорювати цей політичний тиждень та прогнозувати наступний. Тепер із Юрієм Бойком, співголовою опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Як ви оцінюєте результати переговорів у Парижі? Та на вашу думку, чи вдасться виконати домовленості, аби відбулася наступна зустріч, анонсована через 4 місяці? Ну, звісно, хотілося б більшого, як завжди. Хотілося б отримати дорожню карту вже з чіткими задачами по миру, но в политике не бывает абсолютных побед или абсолютных поражений. Есть плюсы, есть минусы. Безусловным плюсом является то, что сама по себе встреча состоялась, что пошли переговоры президента Украины с президентом Российской Федерации. Это безусловный плюс, должен быть прямой контакт. В итоговом коммюнике отражены вопросы безопасности конкретного плана, который надо выполнять и который дадут, безусловно, ослабление вот этой напряженности. И отражено приверженность Минским соглашениям и отражено необходимость формализации формулы Штайнмайера, собственно говоря, порядка проведения выборов на местном уровне на неконтролируемых территориях. Это плюс. Минус, я считаю, что президент Украины отказался от прямых переговоров
с непризнанными республиками, потому что достичь результата можно при прямом контакте. И это серьезно осложняет переговорные позиции в дальнейшем. Посредничество – это хорошо. Понятно, что за эти республики должна гарантировать Российская Федерация, но должен быть прямой контакт. И я считаю, то, что испугались вот этого шага, это, безусловно, минус. Багато хто каже, що потрібно внести зміни до мінських домовленостей. Навіть ширяться чутки, що українська делегація готує до наступної зустрічі свій варіант, так званий «Мінськ-3». Як ви вважаєте, чи потрібно переписувати ці домовленості, та, ну, чи потрібно змінювати Мінськ, та наскільки це реально? Ну, конечно, во-первых, сроки ушли, какие-то вещи надо поменять, потому что просто там ведь даты стоят того времени. Но на самом деле алгоритм достаточно четкий и понятный. И если идти по нему, то можно за следующий год прийти к осени к выборам на местном уровне на тех территориях и, в общем-то, получить власть, которая будет легитимна в Украине, и, соответственно, вернуть территории людей назад. Я уже не говорю о том, что вопросы безопасности должны быть решены в первую очередь, и они как раз отражены в Минских соглашениях. Поэтому пересматривать можно, модернизировать можно, но принципиальные вещи, которые касаются изменений в Конституции для закона об особом статусе, порядка проведения местных выборов, они, в общем-то, осмыслены и уже должны быть реализованы. Цього тижня продовжили дію закону про особливий статус, який вже існував. Проте є багато пропозицій щодо його змін. І, зокрема, від президента України. Що ви про все це думаєте та в якому вигляді має існувати цей закон? Дійсно, продлили ми цей закон, хоча він носить декларативний характер. Він не працює, тому що він протирічить Конституції України. І для того, щоб він був реальним механізмом і працював, треба внести зміни в Конституцію. Чого боїться и сегодняшняя власть. Боятся проявлений, в этом случае, национализма. А на самом деле, ведь надо закон об особом статусе, он нужен для того, чтобы эти территории подготовить для жизни в Украине. Они уже 5 лет живут отдельно от страны жизни. Там своя власть, своя валюта, там комендантский час. То есть там масса проблем, которые сегодня нам придется решать, чтобы они стали полноценными субъектами нашей страны. И, конечно, нам придется это делать. А что касается продления, это был некий вот сигнал, что мы дальше готовы идти по мирному пути. Собственно говоря, он дважды уже принимался в парламенте и чисто работал вот как сигнал, что мы готовы к миру. Що буде з транзитом газу через Україну? До Нового року залишилось дуже мало часу, і з 1 січня транзит може бути призупинений. Що потрібно для досягнення нової домовленості? Я даже не хочу рассматривать сценарий, когда не будет транзита, поскольку это принесет колоссальные риски для нашей страны. Финансовые, технические, потери рабочих мест, и создание массы неудобств, неприятностей и в глобальном таком масштабе. Потому что мы только денег получаем в бюджет Украины, почти 80 миллиардов гривен каждый год от транзита. 80 миллиардов – это бюджет здравоохранения почти. От транзита российского газа нашей территории в Европу. Конечно, надо сделать все для того, чтобы контракт был подписан. Я убежден, что он будет подписан, несмотря на то, что представители старой власти, в том числе руководители нефтегаза, они реально ставят палки в колеса для того, чтобы этот контракт был заключен. Там завели ситуацию полностью в тупик, профессиональные свои обязанности не выполнили по разделению компании на транзитирующую добычную, что необходимо по правилам Европейского энергетического сообщества. І сьогодні треба швидко устранити і перейти к підписанню контракту. Наступний тиждень пленарний, може відбутися голосування щодо земельної реформи. Нагадаю, це вже буде друге читання, тобто можуть ухвалити остаточно. Ваш прогноз, чи ухвалять це рішення? Я думаю, що це колосальна політична і соціальна провокація, яка може відбутися в країні. Тому що в тому виді, в якому підготовлений цей закон, я, честно говоря, даже не понимал логики президента, зачем они его толкают. Потому что это ломает, попытка сломать через колено всю страну. Люди боятся, люди поняли, что их обманывают, люди боятся этого закона. Его надо переделывать, с учетом мнения фермеров, мнения людей, которые работают на земле, а не транснациональных корпораций или международных финансовых спекулянтов. И тогда только принимать... Причем предварительно проведя референдум, потому что это вопрос чувствительный, и люди должны понимать, куда это все идет. Я хочу надеяться, что власть
избежит вот этой провокации. В любом случае, мы будем категорически против и будем протестовать против этого насилия над людьми. Останній пленарний тиждень залишився перед канікулами. Яких рішень ще можна чекати від Верховної Ради і на яких буде наполягати ваша фракція? Ми вносим 3 законопроекти. Я надіюсь, що вони попадуть в порядок денний. Перше – це виконання рішення Конституційних судів, постановлення парламенту о виплатах чорнобильцям, інвалідам і ветеранам. Это решение мы добивались на протяжении последних 4 лет. Они приняты, но правительство не выполняет и не выплачивает положенные льготы, что обязано. Поэтому мы будем добиваться, чтобы парламент принял такое решение и заставить правительство их выполнять. Второе – это выплата детям, пострадавшим от войны, разовой материальной помощи. Это снятие НДС на газ, что позволит снизить коммунальные тарифы. Вот эти законы для нас являются приоритетными, будем на них настаивать. И закон 2491 – это формализация как раз формулы Штайнмайера украинского законодательства. Мы тоже подали соответствующий законопроект и считаем, что он должен быть принят, тем более, что это уже отражено в Парижском коммюнике. Дякую вам за цю розмову. Співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко відповідав на мої питання. На все Спасибо. Добре. Ну, а тепер до ситуації на Донбасі, власне, там загострення і саме на тлі переговорів. Далі з фронту наш воєнкор Ігор Левинок. З їхньої сторони то там, то там, то там, везде простріли починають стріляти, то гухи, гахи, якісь прильоти з крупнокаліберного стріляють. Вони не хочуть прекращення цього всього. Ось так українські захисники коротко описують нинішнє становище на фронті. Попри всі політичні угоди, супротивник не прагне до миру. Солдати в окопах це відчувають по тому, як, коли і скільки смертоносного заліза прилітає з ворожого боку. А його не стало менше. Військові навіть кажуть про чергове загострення. Знаете, оно как, я вот заметил, как волна идет, такая периодичность. То ли бывает, волна идет вверх, они начинают стрелять со всего, там, с гранатометов, со стрелкового, с подствольников. Идет война, необъявленная война Российской Федерации против Украины. Околиці фронтової Авдіївки, позиції Збройних сил України, навкруги свіжі вирви, перемелений осколками ліс. Це ж бачите, у нас такий случай. Поздравили нас з тої сторони 6 числом з Днем Збройних сил України. Отаке в нас є перемир'я. Ми не стріляємо, а нам отакі подарки на 6 число присилають. От бачите, як вийшло в нас, що спасибо, що всі живі, здорові, ранених, вбитих немає. По залишках від снарядів армійці визначили, окупанти застосували надпотужну реактивну артилерію. Чебурашкою 220 калібром. Реактивна система залпового вогню «Чебурашка». І раніше бойовики неодноразово застосовували цю зброю проти українських солдатів. Знімали це на відео, зазначали навіть дати обстрілів. Калібр 217 міліметрів, заборонений Мінськими угодами, на які ворог не зважає від моменту їхнього підписання. Ось таке от. Армійці кажуть, обереглися дивом. Бойовики вдарили вночі, коли спостерігачі ОБСЄ не працюють. Вогонь у відповідь військові не відкривали. Це ж вас відкапували, так? Так, це нас відкапували. Я знаходився непосередньо в той момент в бліндажі. Це було в пол першої ночі. Та солдати певні, є зброя страшніша за Чебурашку. І ворог щодня застосовує її з телевізора. Пропаганда і брехня. Віталій родом із фронтової Мар'їнки. Знає, як це працює. Відео це саме, з откуда стрілялося, хто стріляв, слышав. І це саме, як би, це не совпадало, коротше, з тим, що людям говорили, що стріляє наша армія по своїй. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». В Одесі продовжується розслідування обставин пожежі, що забрала життя 16 людей. Вручили вже й першу підозру. Усі подробиці далі від Андрія Анастасова.
У ніч проти четверга на місці страшної пожежі рятувальники знайшли тіла останніх чотирьох людей, яких вважали зниклими безвісти, а отже встановлена остаточна кількість загиблих – 16-ро. Це студенти, працівники коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, а також сусідніх установ. Займання, нагадаю, сталося на третьому поверсі. Двоє людей померли в лікарні, решта безпосередньо в будівлі. Ще три десятки постраждали, 9-ро досі на стаціонарному лікуванні. Було вилучено залишки 14 осіб. З них 4 офіційно було опізнано, але слідчим прийнято рішення, що по 11 необхідно призначити та провести 11 генетичних експертиз для встановлення їх належності. Обіцяють провести вказані експертизи на протязі 14 робочих діб. Слідство розглядає три версії причин загорання – несправність електричного обладнання, необережне поводження з вогнем і умисний підпал. Уже встановлено, що в коледжі грубо порушували правила пожежної безпеки, там не те, що автоматичної сигналізації, не було навіть вогнегасників. Автоматична система оповіщення про пожежну безпеку в будівлі була відсутня. Оповіщення здійснювалося в ручному режимі шляхом натискання на застарілу сигналізацію типу РІВУ біля місця вахтера на першому поверху. Ми не вилучили до цього часу жодного вогнетушителя. На жаль, на превеликий жаль, ряд вогнетушителів ми знайшли під кроватю коменданту, які знаходились там, а не в приміщенні. Директорка коледжу Любов Кочерга, їй 65 років. Поліція оголосила їй про підозру за статтею «Службова недбалість», що призвела до тяжких наслідків. Максимальне покарання – 5 років ув'язнення. Днями за рішенням суду жінку помістили під цілодобовий домашній арешт. Мовляв, саме вона мала контролювати у виші стан пожежної безпеки. Кочерга каже, ще кілька років тому просила Міністерство освіти кошти на придбання сигналізації. Тамарно. В 17-м году, когда случилась Виктория, было много писем от всех инстанций об оборудовании сигнализации. Я сразу же написала письмо у министерства. Не было мне положительных ответов. Тим часом на Одещині відбулися перші похорони жертв трагедії. Ховали рятувальника Сергія Шатохіна. Коли він піднімався драбиною до охопленого вогнем будинку, з горішнього поверху виструбнула дівчина і впала на нього. Від травм чоловік помер. У нього залишилася дружина та троє дітей. Ми його будемо завжди пам'ятати, будемо за ним скрабити. У чоловіка залишилося 3 дитини, які теж його пам'ятають, які його чекали. Себе визвав останнього, він повернувся. І дзвоніть, я більше не можу говорити. Зараз на згарищі пожежники збирають і вивозять будівельне сміття. В Одесі працює урядова комісія. Вона розслідує причини трагедії і виявляє слабкі місця в нормативних актах, в яких прописана пожежна безпека. Окрім того, відомо, що ще одне кримінальне провадження відкрила Державне бюро розслідувань. Цього разу щодо працівників ДСНС. Стаття така сама – службова недбалість. Інші подробиці поки що невідомі. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер», Одеса. Мільярди гривень боргів із зарплат. Лікарі, вчителі та багато хто ще змушені думати, як вижити, тому що держава їм заборгувала. Чому в Україні постійно зростає рівень невиплат? Та коли людям віддадуть зароблене? Інна Томіна розбиралась. Важко працювати, але на коли приходиш із роботою на роботу з натхненням, що сьогодні будуть гроші, завтра будуть гроші. А їх нема, і лік пішов на місяці. Це реалії українських медиків у регіонах, розповідає Алла Маргіта. Вона ендокринолог однієї з лікарень Закарпаття. Одне задоволення виходить, що лікуєш пацієнтів, виходять звідси із з позитивним результатом. Щодня до лікарки черга із 3 десятків пацієнтів. От тільки самі їй добиратись до роботи вже нема за що. Їздить жінка в райцентр із села. На дорогу щодня йде по 100 гривень. Зарплати нема 2 місяці, важко. На маршрутку треба, добиратись треба. Дітей, одна в мене дочка 3 роки, вона у садочок ходить. То їй ж треба і оплачувати за місяць. Дітям в школу.
І так медики отримують мізер, та й то їм чомусь не виплачують вчасно. Щоб прогодувати себе, хтось бере понаднормову роботу, а хтось готовий зняти білий халат і податися на заробітки. Бо треба за щось жити, треба заплатити за комунальні послуги, треба управити дитину на навчання, треба їм щось покласти в ташку або треба їй дати щось. Втримувати на робочих місцях довелося 30 медиків із травматології, каже завідувач відділення. Через системні зарплатні борги персонал був за крок від масового звільнення. У мене медсестра вищої категорії зі стажем 20-25 років дістає заробітну плату 3400-3200, санітарочка дістає 3000 гривень. Ну, кожен день добиратися, ну як, ви рахуєте, за це можна прожити. І така ситуація не лише у цьому районі чи в цій області, а по всій Україні. Однак буквально вчора гроші на місця частково переказали. Ці питання були по Іршевському району, по Хуському району, по Воловецькому, по Березнянському районах. Але, кажуть, частково ми вже закрили це питання, а до кінця року маємо закрити повністю. Зв'язано з недофінансуванням бюджету. Коли приймався бюджет, було більше 10 мільйонів незабезпечена потреба у заробітній платі. Богу дякувати, на даний час питання вирішено. Лікарня отримала, працівники лікарні отримали заробітну плату за листопад включно. Зараз будуть іти поточні виплати за грудень. Я думаю, до кінця року у нас вже проблем не буде. Загалом українським медикам по всій країні заборгували понад 500 мільйонів гривень. Критична ситуація з зарплатами і у освітян. Так, у відповідь на численні скарги Кабміну довелося терміново знайти частину грошей. І у відповідь поскаржитися й собі на чиновників на місцях. Мовляв, це вони неефективно розподіляють гроші із державних субвенцій. Ці кошти мали б виплати на місцеві бюджети. Проте місцеві бюджети просто банально не передбачили ці кошти для того, щоб погасити таку, здійснювати виплати такої. Як результат, це призвело до того, що прийшлося з державного бюджету, ну, скажімо так, виділяти кошти в авральному порядку для того, щоб погасити цю заборгованість перед вчителями і лікарями. Без подарунків та застілля на зимові свята, вочевидь, залишаться й українські шахтарі. У вугільній галузі зарплатні борги в рази більші, ніж у освітян та медиків. Там сума перевалила за 1,5 мільярда гривень. А загалом українцям заборгували понад 3,5 мільярди зароблених гривень. І це ми з вами говоримо по списковій чисельності. Це ми з вами говоримо по тих речах, які відслідковуються Держкомстатом. Ви ж розумієте, яка ситуація є на тих підприємствах, де заробітна платня виплачується у конвертах, принаймні її частина. Там же взагалі ніхто не обліковує. За даними Держстату, тенденція погіршується щомісяця. Цікаво, що зарплатні борги числяться на економічно активних підприємствах. Добре, коли борг висить там на банкрутах, ну, ми розуміємо, історично так склалося, і він там становить десь порядку 32 чи 33%, але ж більше 60% боргу – це на економічно активних підприємствах. А генеруються борги, бо українська економіка заслабка, кажуть експерти. У нас є падіння промислового виробництва. Зокрема, металургійна галузь у нас є доволі таке суттєве падіння виробництва. Це обумовлено тим фактором, що їхня основна продукція йде за кордон, а встановлений, ну, той курс національної валюти, який встановлений, зараз дає меншу суму виручку, ніж потрібно. Тож українці зараз виручають скоріше чужі економіки. Заробітчани збільшують ВВП сусідніх Польщі, Чехії та Угорщини. 30% ВВП Польщі створено українськими руками. Замість того, щоб вони робили ці ВВП тут. Тим часом влада поки не обіцяє суттєвого підвищення зарплат бюджетникам. У наступному кошторисі економічного дива не закладено. Інна Томіна, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов і Андрій Раман. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Ну і от на такому тлі дуже цікаво подивитись на статистику від Нацбанку. Скільки ж грошей в Україну переказали заробітчани? Виявилося, що і цього року добавка від українців за кордону рекордна. Вже за 10 місяців надійшло більше 9 мільярдів доларів, а до кінця року очікується більше 11 мільярдів. Тож заробітчани залишаються нашим головним інвестором. Давайте саме з цієї теми почнемо розмову з народною депутаткою Іриною Верещук. Пані Ірино, як завжди, радий вітати вас у цій студії. Дякую, що знайшли час. Вітаю. Дивіться, пані Ірино, урядовці постійно обіцяють ухвалити рішення, які допоможуть повернути заробітчан до України, збільшити доходи українців вдома. Як ви вважаєте, як ви оцінюєте діяльність уряду з цього приводу? Є вже якась реальна програма дій? Ви її бачите чи ні?
на відміну від президента, який запропонував таку програму, яка називається «Повертайся та залишайся», уряд, на жаль, поки що не запропонував цього комплексу дій, які би мали бути. Я вважаю, що на урядовому рівні це питання має бути підняте на рівень віце-прем'єра. Має бути окремий віце-прем'єр, який би займався трудовою міграцією. А тепер повернімося до програми. Вона справді з 2020 року, уже з 1 лютого, запрацює. Це 5 мільярдів гривень, щоб погасити відсоткові ставки 5,9% для тих, хто захоче започаткувати бізнес, повернутися, або для тих, хто працює в Україні. Я вже прочитала умови таких погашення кредитних ставок. Нам в тому допомагатиме і уряд Німеччини. Є така спеціальна програма, неурядова організація, Українсько-німецький фонд, який буде погашати для державних банків, таких як Приватбанк, Газбанк, Укрексімбанк, власне, ту різницю в відсоткових ставках. Я вважаю, що це малий, але дуже правильний крок. І дуже добре, що президент Зеленський акцентує увагу на таких програмах. Одна з найбільших проблем в Україні – це дефіцит кваліфікованих лікарів. Деякі експерти говорять, що вже буквально за рік-два ми будемо вимушені залучати кваліфікованих спеціалістів з інших країн. Так? Тому що в наших лікарнях вже попросту не буде нікому працювати. На вашу думку, у нашої влади є розуміння, як побороти цю проблему, що робити? Тут питання дійсно складне, тому що 40 тисяч лікарів – це уже на сьогодні брак у наших лікарнях, і 100 тисяч медсестер. Уявіть, де брати кадри, і ви праві, уже невдовзі прийдеться запрошувати, і вже іноземці будуть у нас працювати. А хто до нас приїде? Країни третього світу? Так, основні причини – низька заробітна плата і величезна навантаженість. Зрозуміло, що це завантаження, яке мають сьогодні лікарі і медсестри, і цей мізер, який вони отримають, звичайно, що Польща, Німеччина і решта країн Європейського Союзу пропонують набагато кращі умови. Я не бачила на сьогодні комплексної програми, але дуже сподіваюся, що новий міністр Скалецька, яка справді розуміє цю проблематику і є заангажована в процес, уже в 2020 році запропонує варіанти, які б можна було використати, аби наші лікарі залишались вдома і не шукали по світу кар'єри. Рецепт, в принципі, простий. Напевно, лежить на поверхні. Платіть людям добрі гроші, ніхто нікуди не поїде з батьківщини. До речі, чому постійно збільшується заборгованість із зарплат в Україні? Це є в цьому винний хтось? Тому що, якщо чесно, це виглядає як системна груба помилка. Цього року ми розуміємо, гривня укріпилася, ми отримали недоотримали до бюджету доходи, а відтак і не можемо виплатити заробітні плати в повному обсязі. Але, погоджуюсь, це системні недопрацювання, ми не маємо звідки взяти доходи, аби покрити видатки на заробітні плати. А це захищені статті, а це наші шахтери, лікарі, вчителі, які чекають щомісяця чесно зароблену заробітну плату. Ми можемо прогнозувати, що ця заборгованість може зростати в наступному році? Звичайно. Як сумно це чути. Давайте про соціальні тепер виплати. Володимир Зеленський нещодавно анонсував нову систему підвищення пенсії. Да? З 1 січня на собі її відчують у позитивному плані люди, які досягли 80-літнього віку. Як це буде працювати далі? Кому далі розраховувати на це підвищення? Коли? І чи вистачить у держави грошей на все це? Дійсно, найвразливіша категорія – це наші пенсіонери. Вони відчувають, гостро відчувають несправедливість, коли дійсно працювали у Радянському Союзі, потім їм нарахували або не дорахували страховий стаж. І сьогодні пенсія середня 3-2 тисячі гривень – це, що казати, дуже мало. І дійсно, програма, яку презентував Володимир Зеленський нещодавно, має певні амбітні цілі. Перша і таргетована група є 80+. Так. Угу. Тобто, кожен пенсіонер отримає від 400 до 1100 гривень. Потім іде інша група, тобто 75-80. Я розумію, бо це велике навантаження. От навіть група 80+, це вже 9 мільярдів додаткових коштів, які треба десь знайти до бюджету. Будемо помаленьку виходити з цього стану, будемо намагатися. Але хоча приблизно тим, кому 70+, коли можна очікувати? До кінця наступного року. До кінця наступного, хоча б так уже. Останній пленарний тиждень у вас залишився. Чого чекати нам від Верховної Ради? І з огляду на те, що буде розглядатись непросте питання – відкриття ринку землі у другому читанні, чи не будете ви просто заблоковані і просто пробуксуєте останній робочий тиждень перед Новим роком? Дійсно, у нас наступний тиждень пленарний, але тільки в понеділок ми зможемо дізнатись на Погоджувальній Раді порядок денний. Я не впевнена, що ми отримуємо в порядку денному питання 2178-10, поза як більше 4 тисяч поправок, і наскільки мені відомо, сьогодні комітет вчергове збирався і так і не приступив до розгляду таких поправок. Угу.
Думаю, що ми маємо питання відкритим. Зрозуміло, ну щось, будемо спостерігати, якщо що, залюбки, вас запрошую до цієї студії, аби ви прокоментували та роз'яснили якісь там спірні моменти. Дуже дякую вам за цю розмову. Ірина Верещук, одна зі «Слуг народу», відповідала на мої питання. Далі про занедбані курорти. Україна отримала від Радянського Союзу величезний, шикарний, я би сказав, спадок. Систему санаторіїв, які розташовані у найкращих місцях країни. На створення цієї системи свого часу витрачали колосальні ресурси. Вони мали би працювати і сьогодні. Але замість того, щоб приносити мільйонні прибутки, українські санаторії занепадають. Втрачають фахівців та змушені боротись проти тих, хто прагне просто роздерибанити землю та майно. Чому у нас не вміють цінувати те, що справді потрібне? Та як санаторно-курортне господарство працює у Європі? Розбиралися мої колеги Олена Зоріна і Тетяна Логунова. Відпочинок радянського періоду. Це як совдеп. Ти приїжджаєш, там все устаріло. І майже класу люкс. Условия прекрасні, територія, уют, гостеприимство. Чому одні українські санаторії сучасні, охайні, а інші – тягар для держави, який щороку забирає мільйони бюджетних гривень? І чому навіть за геть скромних умов відпочинок в оздоровницях не для простих українців? В Україні є велика кількість людей, які працюють в цій сфері, мають досвід роботи. Важливо, щоб наступний рік, цей перехідний рік, став роком збереження всіх фахівців. Ми налічуємо 284 санаторії, які мають природні ресурси, які створені умови, де вони стоять напівпорожні в Україні. Тобто ми не використовуємо ті можливості, які у нас є, просто тому, що люди не мають грошей, щоб купити путівку і поїхати самостійно. Виявляється, держава просто забула, що гроші на профілактику захворювань і оздоровлення потрібні. В Україні безкоштовних путівок до санаторію фактично немає. Платити за такий відпочинок і лікування доведеться з власної кишені. Фонд соціального страхування, який раніше покривав повну вартість курсівок, тепер фінансує хіба що реабілітацію, та й те лише окремим категоріям пільговиків. Та навіть безкоштовні путівки частенько дають не тому, кому треба. Він намагається нав'язати, от бери це, або зовсім нічого не получиш. І за це ще 9 кіл пекла треба пройти, розповідає Олександр Кікін. Чоловік був поранений під Слов'янськом ще 2014-го. Проходив реабілітацію в одному з австрійських санаторіїв. Поїхати в українську оздоровницю досі не наважується. Ви стоїте на одну чергу, щоб потім вам сказали, що вам ще треба буде донести декілька довідок, звернутися до лікаря, потім брати ці всі довідки, потім прийти. До того ж, від побратимів чув чимало сумних історій. Виникає питання, де вас розмістити, а що так. Ну, випадки були дуже різні. А от за гроші можна поїхати куди хочеш, і місце знайдуть. Ми приїхали на 10 днів, а потім знов приїдемо. Після операції на серці. Майже 20 кілометрів від столиці санаторій «Жовтень» – одна з найвідоміших реабілітаційних оздоровниць під Києвом. Тут виходжують після інсульту, інфаркту, травм хребта і кладуть на підтримку вагітних. Пані Валентина приїхала сюди з чоловіком підлікувати хворе серце, аби не діти сама собі таке не змогла б дозволити. Десь на сутки у нас виходить 900. Діти купляли це раз, а по-друге, ми там платили 980 гривень. Дуже хороша кімната, все в ній є, і душева, і туалет. 17,5 гектарів землі в Конча-Заспі на березі Дніпра навпроти котеджів української еліти, політиків і багатіїв. Санаторій існує тут уже 45 років. І ззовні час наче зупинився. Не було кадастрового номера на землі. Почали це все встановлювати з нуля. Кожен день якісь хочуть зайти інвестори, так звані рейдери, і кожен день відбиваєшся, скільки стотка землі стоїть в Конча-Заспі. І дуже тяжко устояти в такій локації. Він директором лише півроку і відразу взявся наводити лад. У санаторії замінили вікна й труби, підлатали дах, потроху ремонтують кімнати. І все це переконує коштом закладу. Єдине, що матеріальна база у нас устарівша вже, тому що апаратура 70-80-х років. Ну, потихоньку стараємося обновляти. Пільгових відпочивальників оздоровлюють у борг. Фонд соцстраху повертати гроші не поспішає. Задовженість фонду по відношенню до санаторію складає 410 тисяч гривень. Тобто в цьому у нас є проблеми.
Потому что питание человека надо кормить каждый день, для этого нужно быть оборотные средства, а когда идет задержка, это такая патовая ситуация. Але навіть за таких умов тут примудряються приймати закордонних гостей. Нам приїжджають люди, бывшие жители Советского Союза, которые живут в Израиле. У них ностальгия. Таких реабілітаційних процедур і в Ізраїлі нет. І природа. Здесь це запах хвої, запах самої листви, ну, безумне місце. Більше схожі на готелі класу люкс німецькі курорти. Саме так курортами у перекладі місце для лікування тут називають містечка, де можна пройти оздоровлення та реабілітацію. Їх у країні сотні, і всі чітко класифіковані. Є з цілючими водами, повітрям, лікувальними грязями. У Німеччині близько 350 курортів. Вони є у кожному регіоні, від півночі до Баварських Альп. Я зараз у Візбадені, знаний він цілющими водами. Відкрили їх римляни ще 2000 років тому. Вони купали в тутешніх джерелах коней і помітили, що рани у тварин гоїлися. Просто так назватися курортом не можна. На відповідність критеріям перевіряє спеціальна туристична служба. Враховують навіть привітність обслуги. Перевіряють все – рівень медичного обслуговування, терапії, привітність персоналу, комфорт кімнат і, звісно, якість харчування. На цих кадрах баварський термальний курорт Бад Фюсінг – один з найкращих у Європі. Колись тут шукали нафту, а знайшли цілющі джерела з гарячою водою. Зараз у Бад Фюсінгу понад 30 санаторіїв і реабілітаційних центрів. І щороку більше як мільйон відвідувачів. Це фото зроблене 1960 року. На ньому початок розбудови інфраструктури. Усе почалося з кількох будівель, які потім стали термальним центром. Направити на німецький курорт може лікар. І тоді левову частку грошей покриє каса медстрахування. Утім, за даними німецького об'єднання курортів, більшість їхніх відвідувачів – приватні особи, які сплачують за проживання і лікування з власного гаманця. Ціни доволі високі – від сотні євро за добу. В Україні теж є схожі санаторії та сервіси. Ціна за проживання і лікування там теж європейська. Дійсно, є приватні санаторії. У них і сервіс, напевно, кращий, але вартість їхнього набору проживання, лікування, харчування в рази, не на скількись відсотків, там, а в багато разів дорожче. Коли в нас можна за 600 гривень отримати цей весь набор, то там це буде коштувати десь від 3-4 тисяч гривень в сутки. Але створити європейські умови за доступнішою ціною можна, переконують експерти. При правильній організації роботи санаторій може надавати доступні послуги по лікуванню, проживанню і мати прибуток в той же час. Для цього потрібно, по-перше, не мішати працювати. Велика кількість інвестиційних фондів зацікавлені в тому, що держава має використовувати кошти на закупівлю послуги для громадян, а вже безпосередній сервіс, інфраструктуру, відновлення, нові будівлі має будувати інвестор. Не чекають на інвестора і потрохи перетворюють на європейський санаторій Моршинський на Львівщині. Ніякого фінансування державного не отримуємо, ні дотацій, ні субвенцій, нічого. Повністю люди тут, які відпочивають і лікуються, це на суму за свої власні кошти. Охайні кімнати, один із корпусів за стилем, як у старій Європі. Важко повірити, що всі ці перетворення у державному санаторії. Сергій уже не один десяток років приїжджає сюди з Молдови, радить друзям і знайомим. Доба від 600 до 1100 гривень. Це за проживання, харчування та лікування. Я вже їжджу з супругою, з дітьми, вже діти виросли, 24 роки. Жили в різних номерах, на кожному етажі, значить, жили. Ну, я хочу сказати, що умови прекрасні. Головна цінність тут не лише вода і лікування. Це єдиний у Моршині санаторій з денним стаціонаром. Можна не тільки оздоровитися, а й підлікуватися. Коли паралельно йде вода і напрацювання на рівні, скажімо, крові, ми маємо результат на тривалий час. Скільки часу треба, щоб усі санаторії радянської доби витягти на сучасний рівень та ще й зберегти доступну ціну для українців – питання до держави. І поки що воно без відповіді. Олена Зоріна, Тетяна Логунова, Христина Гашенко, В'ячеслав Фролов і Юрій Голубінка. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».
Вже півроку в Україні діють нові правила торгівлі електрикою. Однак модель ринку, на яку було багато сподівань, все ж не зробила електрику помітно дешевшою, як обіцяли піарники цієї реформи. Які зміни ще потрібні? Про це наш наступний матеріал. Збільшення конкуренції, публічні торги, як результат – зменшення тарифу. Відкриття ринку електроенергії в Україні затягнули на довгі роки. Утім, цього літа справа зрушила з місця. Та працювати ринок почав за своїми правилами. Ми, на жаль, мали ситуацію в липні, коли ціна стрибнула на 20-25% вверх. Тобто електроенергія суттєво здорожчала. В липні-серпні склалася така ситуація, що деякі монополісти почали зловживати своїм монопольним становищем, штучно створювати дефіцити, завищувати ціну. І купити електроенергію, наприклад, в Словаччині або в Білорусі було дешевше, аніж купити в деяких українських монополістів. Таке різке підвищення ціни вдарило по українських підприємствах. Бац, плюс 25%. Ти це ніде не міг врахувати, що буде плюс 25%. Тобто я тоді, а контракти потрібно виконувати. Якщо ми не будемо виконувати експортні контракти, повернутися на ці ринки буде дуже важливо. Тому перш за все, ми розуміємо просту річ, що такі коливання ціни на електроенергію, вони будуть вбивати всіх. Однак уже за кілька місяців ситуація на ринку електроенергії стабілізувалася, коливання зменшилися, як і ціни. На цьому графіку видно, як вартість струму для промисловості знизилася в середньому на 20%. Ще на початку літа 1 кВт за годину обходився в 1 гривню 62 копійки. Зараз у гривню 30. Такі знижки ситуацію на підприємствах поліпшили, та проблему дорожнечі виробництва не вирішили. Запорізький титаномагнієвий комбінат – одне з найбільших підприємств України і єдиний виробник титанової губки в Європі. Але через дорогу електроенергію завод втрачає лідерські позиції. Ми на сьогоднішній момент продовжуємо ставатися убиточними. В нашій собівартості електроенергія досягає 40%. Електроенергія для наших конкурентів на 30-60% дешевле обходиться, ніж для нас. Як ми можемо конкурувати? Для нас це тяжело. На світовому ринку титан виробляють лише 6 країн, зокрема й Україна. Загальний обсяг може досягти 12 тисяч тонн. Утім, зараз комбінат виготовляє тільки 7. Причина – ціна на електрику. Для порівняння, у найближчого конкурента Казахстану вартість нижче майже на 72% і чи не наполовину дешевше електроенергія у США. За словами директора ЗТМК, зробити меншу ціну можна і в Україні. Ми не просимо якихось льготних тарифів. Наше предложення – це дати можливість нам заключати прямі договори з атомними станціями. Про це говорили під час зустрічі з прем'єр-міністром. Подали в Кабмін спеціальний лист із пропозиціями про те, як зробити ринок електроенергії ефективнішим. У ЗТМК пропонують внести поправки в закон і дозволити підприємствам напряму укладати договори на постачання електроенергії з атомних станцій. Історична перемога чинного прем'єра Британії Бориса Джонсона. Дочасні вибори залишили його партію консерваторів при владі. Джонсон отримав жадану більшість у парламенті і зможе з легкістю довести Брекзит до кінця. Із подробицями із Лондона наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Про такі результати виборів Борис Джонсон не міг і мріяти. Прем'єр отримав потужну більшість у парламенті. Консерватори зайняли 364 із 650 місць. І це найбільша перемога з часів Маргарет Тетчер. Тобто тепер партія влади зможе ухвалювати будь-які законопроекти, не зважаючи на інші партії. Бо найближчі суперники, лейбористи, відстають на 150 мандатів. Ми це зробили, нам це вдалося, ми зрушили з мертвої точки. І з цією більшістю ми нарешті зможемо зробити що? Так, ви уважно слухали, ми нарешті покінчимо з Брекзитом. І вибори довели, що це незаперечне, непереборне, недвозначне рішення британського народу. Уже у вівторок новий парламент збереться на перше засідання. І однозначно, одним із перших документів, що потраплять на розгляд, стане угода з ЄС щодо Брекзиту. Саме через неї прем'єр і скликав дочасні вибори, адже попередній парламент ніяк не давав згоди. Тепер сюрпризів бути не повинно, адже кожен із депутатів консервативної партії підписався перед виборами, що підтримує угоду прем'єра і голосуватиме за неї. Тож вже 31 січня Британія має формально покинути ЄС.
Без сумніву, Борис Джонсон проведе свою угоду через парламент, але багато складних питань залишиться, коли дійде до перемовин з ЄС щодо нових відносин після Брекзиту. Адже якщо Британія захоче максимально відлучитися від європейських правил та стандартів, це займе набагато більше часу. Справді, вихід Британії з ЄС зовсім не означає, що епопея з Брекзитом закінчилася. Ще мінімум рік країна фактично залишиться членом ЄС, доки Лондон та Брюссель не погодять нові умови співпраці, зокрема у торгівлі та фінансах. А перемовини можуть затягнутися на роки. А паралельно Британії треба буде укласти договори про торгівлю з іншими країнами, приміром США. Одночасно Борису Джонсону доведеться приборкувати шотландських націоналістів. Для них ці вибори стали справжнім проривом. Шотландська національна партія завоювала 48 із 59 можливих місць у парламенті і наполягає на проведенні другого референдуму щодо незалежності від Британії. Тож це далеко не найлегший період в історії країни, і він стане справжнім випробуванням для Бориса Джонсона. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер». Зловживання владою та протидія Конгресу. Цього тижня в Америці конгресмени вперше сформулювали звинувачення щодо Дональда Трампа. Фактично, підстави, за якими його хочуть усунути від влади, в українській справі. Ширяться навіть чутки, що проголосувати за імпічмент демократи можуть, ну, як то кажуть, під ялинку, тобто ближче до Різдва, щоб Америка пішла на довгі святкові вихідні, маючи у подарунок історичне рішення Палати представників. Причини не зволікати і справді є, адже країна вже трохи втомилася від безкінечного політичного шоу, на яке перетворився імпічмент. Дмитро Новченко про те, як до цього ставляться самі американці. Трансляції з Конгресу б'ють по рейтингах популярні серіали, а кіносценаристи кусають лікті, бо в реальному житті такі повороти сюжету, до яких автори і не додумалися б. У вашингтонських барах миттєво стали популярними коктейль-повістка, лонгдрінк «Українська справа», а замість кривавої Мері – кривава Ненсі із натяком на ключову фігуру імпічменту – спікера Нижньої палати Ненсі Пелосі. А «Happy Hours» – щасливі години, коли все зі знижками, ресторанчики на капіталістському пагорбі замінили на «Імпічмент Hours», коли на величезних екранах замість матчів або кліпів – конгресові слухання. Паби в Америці завжди були місцем, куди приходили не лише поїсти, а й обговорити новини. Ну а в Вашингтоні тільки й розмов, що про імпічмент. Тож ми подумали, якщо людям цікаво дивитися трансляцію, то нехай. За коктейлем чи келихом пива політичні суперечки на великому екрані і справді сприймаються по-іншому. Репліки свідків гучно обговорюють, хоча і не без остраху. А раптом чоловік за сусіднім столиком – твій політичний опонент. Тут і до бійки недалеко. Як на мене, прихильники Трампа нікуди не зникли, і те, що його цілодобово обговорюють, робить їхню підтримку ще сильнішою. Так, тих, хто за Трампа, вистачає, але, може, ці слухання відкриють їм очі на те безчестя, що він робив. Америка любить реаліті-шоу, а тепер і урядові справи на таке ж реаліті перетворилися. Це захоплює. Причому просто спостерігати за тим, що відбувається по той бік екрану, багатьом вже замало. Хочуть потрапити, так би мовити, на знімальний майданчик, тобто сюди, у Палату представників, де і відбуваються слухання. Чому б і ні, якщо засідання комітетів відкриті для публіки, квитків або запрошень не потрібно, і головне – першому прийти, щоб встигнути місце зайняти. І їдуть, причому з усієї країни, цілими родинами, часто з дітьми. Парламентську галерку не показують під час трансляції, вся увага до президії та свідків, але якщо розвернути камеру, побачиш провінціалів, які не в театр пішли, а на реальну драму. Ми всі знаємо, як це має закінчитися. Нижня палата оголосить імпічмент, Сенат проголосує проти. І далі все вирішувати людям на виборах. Тобто Трампа з посади ніхто не усуне, але дивитися на це цікаво. Думку, що події розвиватиметься саме так, дедалі частіше висловлюють і експерти. За підручниками професора Бріфолта, в Америці студенти-юристи вчаться. Він один з найкращих фахівців з конфлікту інтересів і політичної корупції. Каже, коли конгресмени зараз висунули обвинувачення Трампу через українські кейс, формально мали підстави. Це пряме зловживання президентською владою заради особистих цілей. Так само була і протидія правосуддю. І
інша річ, пророкує знаменитий юрист. Команда Трампа на одну політичну виставу у відповідь обов'язково організує іншу. Демократи в Палаті представників, які стоять за імпічментом, зіграють перший акт, але президентські юристи вже в Сенаті спробують все розвернути, і в них будуть інші аргументи. Тож вони знову викликатимуть свідків, які говоритимуть під присягою. Саме у Сенаті, за задумом команди президента, і мають виступити зіркові свідки захисту, зокрема держсекретар Помпео. Ймовірно, зачитають письмові свідчення і самого Трампа. І якщо вже імпічмент все більше схожий на реаліті-шоу, то в інтересах Дональда Трампа і зробити його таким. Коли скандали тільки допомагають рейтингам, коли сценарій республіканці, а у них в Сенаті більшість, можуть писати самі. Саме тому адвокати автора скарги на Трампа, людини, з якої імпічмент власне розпочався, людини, яка до останнього переховує своє ім'я, і готують його зараз до публічних допитів тут, у Сенаті. І якщо другий сезон політичного серіалу у Сенаті відіграють за правилами республіканців, ситуація з рейтингом виправиться, щиро вважає Трамп. Він про це і на зустрічах у глибинці каже. Ви так звані статті обвинувачення проти мене бачили? Це ж навіть не злочин. Що ж сталося? Де ці всі страшні речі? Кричали про хабар. І де це все? Вони збираються оголосити імпічмент мені, вашому улюбленому президенту. Так, через цей дурний імпічмент наші рейтинги тільки виросли. Чітких правил, як проводити слухання в Сенаті, немає. Тому, і про це преса дізналася із джерел серед однопартійців президента, плани республіканців начебто в тому, аби не просто проголосувати проти імпічменту, але й провести окреме голосування, яким з Трампа зняти всі обвинувачення. А отже, картинку із Конгресу ще довго показуватимуть у місцевих барах, де, вміючи з усього робити шоу і гроші, на випадок другої сенатської серії окреме меню приготували. Have some food specials, but those у нас їжа буде спеціальна і нові назви для коктейлів уже вигадали. Лишень за $6 можна буде повістку в Сенат замовити, а ще безкінечний імпічмент, коли скільки б не пив, тобі ще дольють. Але на відміну від коктейлю, справжній імпічмент бути нескінченним не може. І якщо Трамп хоче виграти свій другий термін, негативна хвиля вже до весни має змінитися хвилею позитиву. З Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це подробиці тижня, ми продовжуємо. Мало хто знає, але українські військові виборюють мир не тільки для України. Вони служать ще й у миротворчих місіях ООН в Африці. Напередодні відбулась планова ротація українського контингенту у Конго, одній з найгарячіших точок. Усі подробиці в Геннадія Вівденка. Легкий мороз, мінус 3. На злітній смузі львівського аеропорту сніг. До трапу літака йдуть досвідчені вояки. Це нова ротація українського миротворчого контингенту ООН, які із зими летять в африканську спеку. Місія, особовий склад має досвід, як і в місіях ООН, такі як Кодівар, Конго, Ліберія, так і на участі на війні у нас на востоку України. І морально, і фізично готові всі. Старенький 76-й ІЛ заповнений. Перша хвиля нової ротації – 154 воїни. Їхній пункт призначення – Демократична Республіка Конго. Регіон неспокійний. Уже 3 роки там триває операція «Скорпіон». Миротворці ООН разом із спецпризначенцями сусідніх африканських країн ліквідують терористів із угруповання ADF. Їх звинувачують у масових вбивствах мирних конголесів. Усі ці далекі для звичайного українця африканські реалії добре знають сім'ї наших хлопців. Там із занепокоєнням читають про чергове загострення із бойовиками. Так би мовити, всплески такої активності, вони періодично бувають. Ну, так припало, що нам прийдеться входити в цей період. Ну, люди готові до цього, тому я думаю, що ми справимося. 11 годин перельоту, і українські морози змінює африканське тепло. Конголеське місто Гома. За бортом плюс 20. Чергова ротація, яка виїжджає ось уже цього тижня, залишає своїм наступникам ось такі корімеки. Тут так називають кімнати у спеціальних металевих конструкціях-модулях.
Можу до вас в гості? Запрошую. Прошу вас, заходьте. Ні, ви перші. Назва Курімек суто авторська. І в цих невеличких модулях наші хлопці житимуть півроку. Кімната у нас розчитана на 5 чоловік. Є у нас кондиціонер, холодильник, телевізор, побутова техніка, що нам необхідна, а також посуд і наші особисті речі. База виглядає охайно. Така собі суміш української хазяйновитості та африканського колориту. Ось ці дерева висаджували наші бійці ще 10 років тому. Одразу за ангарами в аеропорту Гоми наші вирощують городину. За агронома Володимир, авіаінженер із Полтавщини. Зерна привіз аж з України, аж з околиць землі, аби перекопати вулканічний місцевий туф. Тут добре родить салат, укроп, огірки та помідори. Врожайність аж 4 рази на рік. Банани та фрукти надоїдає, а от домашнє щось хочеться. Їжа тут дуже смачна, бо війна війною, а обід за розкладом. На вході суворий пан Михайло, старший по кухні, змушує грізних пілотів мити руки, як маленьких хлопчиків. Щоб не занести ніякої інфекції, це дуже строго відноситься у нас до такої поведінки. І особовий склад це все розуміє дуже правильно. А від чого вона така смачна у вас? Коли людина любить цю роботу і виконує з душою цю роботу, вкладаю свою теплу душу, вона все приємна і смачна. Та обід обідом, а завдання ніхто не відміняв. О 7.30 група військових авіаторів виїжджає на чергування в аеропорт. На вікнах автобуса металеві сітки, бо тут почастішали напади бандитів на представників ООН. Саме на гвинтокрилах миротворці патрулюють територію та перевозять поранених до шпиталів. Перед роботою усім дезінфектором обробляють руки. Обов'язкова процедура. Обов'язкова процедура дезінфекції в Україні вирує епідемія Еболи та інших захворювань. Тому навіть українські інженери перед своєю роботою мають пройти такий захист. Та в Конго не лише епідемія Еболи. В країні ще і спалах холери, дифтерії та гепатиту. Тож наступного дня у всіх українських миротворців планова вакцинація. Препарати надає місія ООН. Крім щеплень, тут щотижня ще й обов'язково дезінфекцію проти малярії роблять. Це Африка, тож тут особиста безпека кожного – це не лише військові навички, а й дотримання чіткого медичного інструктажу. В сітках вночі, особливо тут ті особові склади, які заступають в наряд. Загалом наша знімальна група пробула на миротворчій базі ООН у Конго більше тижня. І ми не лише вивчили мирний побут хлопців, але й були з ними на бойових завданнях. Одне із завдань – термінові вильоти у небезпечні регіони. Туди, де точаться найжорсткіші бої з місцевими сепаратистами. Звідти миротворці мають евакуювати поранених конголезьких армійців. Поки на даному час інформація, що буде 6 лежачих. Є ще одна специфічна проблема, з якою стикаються наші українські пілоти тут. Майже увесь цей район – це високогір'я. Повітря дуже розріджене і двигунам буквально немає чим дихати. Уже надвечір отримуємо інформацію. Українські вертольотники врятували 4 африканських вояків. Усіх доправили до шпиталю Гоми, 2 у важкому стані. Це вже інша операція. Група наших вояків їде в захищеному бусі в Гому на кордони з Руандою. У місті гаряче, вирують заворушення. Є інформація, що там випадково застрелили дитину. Дорога закидана камінням. У місті атаки на урядові установи та відділення ООН. Тож наш автобус супроводжує поліцейська охорона. В українському таборі чатують вояки. Хлопці озброєні та у бронежилетах. Так, камнями там трохи покидали по автобусі. Червоний, найвищий рівень небезпеки, поки не оголошують. Хоча тут таке траплялося не раз. Місцевий бізнесмен Серж допомагає українській місії і навіть уже розмовляє на суржику щойно з центру міста. Ситуація Гома зараз жарка. Отут нормально, ще там далі, там ще фронт, там
Це тільки поліція. Поліція і пенте школа, отам війна. І в таких реаліях 250 українських миротворців із нової ротації нестимуть службу півроку, поки їх не змінять нові. Геннадій Вівденко, Сергій Місаєдов з Демократичної Республіки Конго. Подробиці тижня, телеканал Інтер. І на цьому все. До зустрічі наступної п'ятниці.